Дешевка ты, дешевка, это все. Самое настоящее. И то, что вы тут делаете, спектакль вот этой. А что ты? Это самый злой. Ты что, и москаль, что ли? Да. Размовляй за мою украинскую мову. З вами розмовляти взагалі не буду. Ти ж москаль, іди і зрішись сраку своєму гостю. Це твоя робота. Ви москаль, і ваша робота. А ти що сьогоднішнього дня? Я не знаю. Якось треба можна зробити? Можеш, так. Можеш, де права немає. Добилися, дерьмо. Добилися, що один одного побили. Все, пішли, Максим. Не треба ви. Я назвав. Сьогодні був жодного нечинний злочин, передбачений 186 частини 5 Кримінального кодексу України. Пограбування, моє майно. Де я співвласник? Ну, наскільки я знаю, його перенесли в музей. То чого без мене перенесли? Вони розпорядили своїм майном. Ви подали в суд? Звичайно, в суд. Я в поліцію подав. Поліцію подав, і зараз ми зустрічаємо начальника обласної поліції і міської поліції. І в 19 годин мені вже обіцяють дати виписку з ЄРДР про